Цим і, на жаль, увійшло в історію століття масових злочинів супроти цілих національних спільнот. Найбільше в цих страшних злочинах відзначилися два тоталітарні режими – нацистський режим та комуністичний режим. Кожен з цих режимів намагався займатися тим, що називають якоюсь соціальною інженерією, тобто перепланування існування тих чи інших національних спільнот. Якщо говорити конкретно про Йосипа Сталіна, його метою було творення так званої радянської нації, радянського народу, і відповідно на шляху до здійснення цієї мети ним було здійснено цілу низку злочинів, метою яких було по суті ліквідувати інші національні спільноти. Серед тих, хто чи не найбільше постраждали в результаті таких страшних соціальних і національних експериментів, звичайно, українці, які зазнали злочину геноциду в 32-33 роках, відомого під назвою Голодомор, які зазнали знищення своєї політичної еліти протягом 30-х років, які зазнали знищення своєї національної церкви. Але геноцидна політика Сталіна на території сучасної України не обмежилася знищенням, спробами знищення тільки українців національної спільноти. Іншою жертвою власне цієї політики став кримсько-татарський народ. Власне, депортація, здійснена сталінським режимом в 1944 року, стала ще одним з виявів, по суті, злочину геноциду, який було здійснено сталінським тоталітарним режимом в 1944 році. Депортація завдала страшних втрат культурних, економічних, соціальних цьому народові, і, на жаль, ці втрати помітні досі, і, на жаль, ця травма, завдана вже 70 років тому, досі має вплив на життя цілого кримсько-татарського народу. На жаль, 70-ті роковини, тобто зараз 70-ті роковини, коли ми вшановуємо пам'ять жертв цієї злочинної операції, відбувається теж на тлі дуже неспокійних подій, відбувається на тлі подій, пов'язаних так само з Кримом, відбувається на тлі подій, коли знову-таки майбутнє кримсько-татарського народу є під загрозою, під небезпекою. І найстрашніше є полягає в тому, що джерелом загрози знову є приблизно ті самі сили, які були тоді 70 років тому. Володимир Путін, який однозначно заявив, що однією з його цілей його політики є відновлення Радянського Союзу, зараз однозначно загрожує Україні в цілому. Його війська, по суті, окупували Крим, і в окупованому Криму знову-таки в дуже небезпечній ситуації опинився цілий кримсько-татарський народ. Ми бачимо, як багато вже за тих буквально кілька тижнів цієї окупації відбулося вже негативних подій. Те, що лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва не пускають на територію Криму, те, що погрожують керівникам Меджлісу кримсько-татарського народу розганянням самого Меджлісу, обшуком, про що буде говорити після мене пан Алі Хамзін. Це знову-таки нагадує найганебніші зразки поведінки, які були характерні для сталінського тоталітарного режиму. Тобто ми бачимо, що мова йде не просто про якесь любуванням тим тоталітарним режимом, комуністичним минулим, не просто захопленим, а йде відверта спроба реконструкції навіть методів політики цього режиму. Через це ми повинні, як історики, зробити надзвичайно великі зусилля для того, щоб розкрити механізми функціонування цього злочинного режиму тоді в 20 столітті, для того, щоб бодай таким чином намагатися якось упередити його подальші злочини в майбутньому. Переконаний, що власне те, що злочини комунізму ніколи не були засуджені, призводить зараз до того, до рецидивів спроб повторити ці злочини в майбутньому. Через це наша місія як істориків є досліджувати, яким чином були вчинені ці злочини, хто вчинив ці злочини, хто повинен нести відповідальність за ці злочини. І таким чином, ми сподіваємося, нам вдасться якось упередити їх в майбутньому. І цьому, зокрема, присвячено наш круглий стіл, але перш ніж ми перейдемо до його власне наукової частини, я хотів запросити до слова прес-секретаря Меджлісу кримсько-татарського народу пана Алі Хамзіна.